по башке за эту камеру. Ну, черт, ты снимаешь, эй. Нахер мне надо, чтобы я эту жену не снимала? Не надо. Вы идите нахуй отсюда. Идите, пошли вон отсюда. Пошли вон отсюда. Ворохрумасну понес мы на камене. Журналісти Nord News зняли, як демонстрантів у місті Купчини Єдинецького району, що на півночі Молдови, організовано збирали в автобус і везли в столицю країни, щоб вони продемонстрували свою, так би мовити, громадянську позицію. Проти тої влади, що є зараз. А проти кого? Це власть нікудишня. Треба їх свергнути всіх там. А скидати владу Молдови пенсіонерів організувала якась Марина. А хто вас забрали? Чи це самі вирішили? Марина. Марина вас забрала? Женщина, яка в синім, в голубому? Да. Во. І що вона сказала? Проти чого ви їдете? Не знаю. Скажуть, в автобусі вона сказала. Ага. А скільки платять? Я не знаю. Сама ж Марина виявилася непублічною особою. Марина, добрий день. Можемо з вами пообщатися? Люди говорять, що ви один із організаторів даних протестів. Я не нічого. Так люди говорять. Які люди? Які там стоять. Що ви ходите за мною, не розумію? Щоправда, організатор з неї ніякий. Адже половина пенсіонерів і знедолених, які готові продати власну країну, навіть не знають, куди їх везуть. Не їду ні на які протести, що ти від мене хочеш. Їдете. Ні, мені протести потрібні в такі роки. Їдете в Кишиняв на протест. Ні, їду на базар. А цей молодик, здається, взагалі країни поплутав. А ну, сенсі пілок. Я не можу зрозуміти ваш язик, извиняюся. Я не відсюди ж сказав. Откуда? Я із Росії. Та все ж кількатисячний мітинг під назвою «Рух для народу» в центрі Кишинева їм вдалося зібрати. На ці заворушення відреагували в урядові партії «Дія та солідарність», де вважають, що протести є зрежисованими та спрямовані на дестабілізацію Республіки Молдова. Це не протести, а останні конвульсії кримінальної гілки. Вони використовують потреби людей і бідність для власної вигоди. Протести мають бути з внутрішнього переконання протестувальників, а вони виключно в інтересах тих, хто не погоджується з тим, що Республіка Молдова може розвиватися як функціональна, нормальна держава з функціональними інституціями, які працюють в інтересах громадян. На чолі з представниками проросійської партії ШОР учасники акції спробували прорватися до будівлі уряду через кордон поліції. Між протестувальниками та правоохоронцями відбулася сутичка. Не обійшлося без затриманих. Після цього учасники акції припинили спроби прорвати кордон поліції. В тому, що ці протести організовані за гроші Кремля, не сумніваються в Європі та НАТО. Для Молдови є реальна перспектива приєднатися до Заходу. Росія це знає і намагається це заблокувати не військовою силою. Москва використовує весь арсенал гібридної війни. Подібне ми вже бачили в Чорногорії в 2016 році. Ми всі зацікавлені в тому, щоб Молдова чинила опір Москві. Громадяни Молдови зацікавлені в тому, щоб приєднатися до процвітаючої демократичної і цивілізованої Європи, а не залишатися в тіні Росії. Юрій Кузий, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.